зоні проведення антитерористичної операції бойовики понад 30 разів обстрілювали позиції українських військових. Гарячими точками були Зайцеве та Авдіївка. Там окупанти порушували режим тиші майже цілодобово. Крім цього, бойовики кілька разів обстріляли наші позиції у Новолуганському та шахту Бутівка. На Маріупольському напрямку під вогнем Мар'їнка та Старогнатівка. За словами українських бійців, користуючись режимом припинення вогню, найманці продовжують укріплювати власні позиції та посилюють роботу диверсійних груп. З Маріупольського напрямку репортаж Дениса Розенкова. Там окопні снаряди рвались, інженери на роботу призводять. Прикриваючись шкільним перемир'ям та режимом припинення вогню, проросійські бойовики активно працюють над укріпленням своїх позицій. За словами наших хлопців, біля Старогнатівки окупанти навіть намагаються заходити у так звану сіру зону. Стараються, значить, зараз видвинутися в сіру зону, роють нові спостережні пости, роють нове фортифікаційне сооруження. Вони навіть можуть днем голою по пояс бродити, пользуясь тим, що нам заборонено стріляти. Втім, українські військові кажуть, такі дії ворога можуть бути і імітацією для провокування наших бійців на відкриття вогню. Натомість диверсійно-розвідувальні групи дедалі активніші і цілком серйозно намагаються пройти на наші позиції. ДРГ заходила на 400 метрів, підходила, ми відсікали. І, ну, різні ситуації були. В основному активізуються ночі. В такому плані, ну, ви самі розумієте, що ночі легше підібратися. Будь-які спроби підходу диверсантів наші вояки припиняють. У відповідь терористи стріляють з великокаліберних кулеметів та автоматичних гранатометів. Під Старогнатівкою застосували БМП. Схожа ситуація і на півночі Приморського сектору. У Пісках ворог неперервно веде провокативний вогонь. Також напередодні через пожежу, влаштовані бойовиками, тут палали кілька десятків зруйнованих будинків. Зі стрілецької зброї. Постійно з підствольних гранатометів АГ-17 працює частенько по позиціям. Руйнують потихеньку, намагаємося відбудовувати позиції. Кожну ніч у нас стрільба ПК, АК і так далі. Весь час вони по нам стріляють. Втім, жодних песимістичних настроїв у наших хлопців немає. Навпаки, бійці впевнені, що тимчасово окуповані території все одно повернуть Україні. Як нагадування про це, розвідники одного з підрозділів напередодні встановили державний прапор майже в тилу бойовиків. Відео цього процесу хлопці відзняли на мобільний телефон. В общем, там ми. Оці стебри, а тут наш флаг. Слава Україні! З Донецької області Денис Розенков, Дмитро Дубіна та Павло Єремєєв. Факти. ICTV.